Бачиш, усі мої хорі карпатські казали, що поки не переможе. Але щось боялися казати, що війна буде. Хоч би була війна, так мені подалеку говорили. Я прямо казав, що війна буде, а поки не переможе. Ну і це десь можна і далі до зими. До зими і війна закінчиться, бо то самі бачите. НАТО окружило навколо, гет Росію. Вони вже танки ці старі дають Т-20, ці Т-2 чи як. Та, що то на одного туди, другого туди. Біг туди попало. Отака справа. Ну і ракети у нього теж старі, бувшого Радянського Союзу. Ну а тут самі розумієте, що. Що вступився цілий світ до України. Зброю дають і все. Ну, все воно це добре, але гине наш народ, а це не добре. Оце біль тримає серце і душу. Такі діточки гинуть маленькі, кажуть, нас огоцули, поки ми не перейдемо в контрнаступ. А перейдемо в контрнаступ. А коли буде це переломний момент? Щоб це зараз. 3-4 тижні найвище буде перелом, поступає сильна зброя. Ось з Америки знову дали тих хамерів, ось джавелінів тих. Одним словом, цілий світ дає нам зброю, бо як ми не врятуємо світ, то нічого не буде з того. Побачите, це найгірше. Кожний президент дереже свій народ. А народ це бачите, гине народ, це що є найдорожче. Діти гинуть, матері гинуть, молоді хлопці, солдати гинуть, у нас теж. Ну, їх більше, звичайно. О, та й думаю також, що до зими, ну, може, і до осені це все закінчено. Зараз, бо його вже ніхто не слухає. Авторитету втратить. Ну а що буде з Путіним? Що його вб'ють, чи він просто заховається? Ну бачиш, це не буде ховатися, але то свої його вб'ють. Свої? Свої викинуть з бункер. Приходять кінець, то він буде сховатися. А це все на людей відб'ється. Люди його розтерзають, як кажуть по-російськи. Що казав? Ядерна війна, що? Ядерна війна це не зробить. Це він просто лякає, таке як того тижня Путін сказав, що ми нічого не починали, лише почнемо, лише будемо починати бити світ. А то він вже не має чим бити світ. Він надіється на ядерну зброю, а ядерну зброю йому не дадуть. Бо та кнопку нажимає не він, а дуже є багато там людей, за 20 людей, що то все, ну то знаєш, все на електроніці, на комп'ютерах, що там один чоловік не керує нічого абсолютно. Треба, щоб той включив, той включив, той включив. Може дати приказ, а люди хочуть жити. Ти один не нажме кнопку, то й все. Раз, це другий раз, а у Америки є протиконтинентальні ці ракети, протиядерні, що він це не успіє зробити. Що зразу відоб'ють, якщо навіть пустить, то він зразу відоб'ють, це я таке чув від одного дуже розумного чоловіка, що доторкнеться до кнопки, рука йому згорить. Це буде страшна тяга. Хто думав, що така буде страшенна війна, така трагедія? Він є психічно хвора людина, інакше що? Інакше це не скажеш. Ну, Гітлер, це вже скільки пройшло років. Ну, то ще не було такої зброї, знаєш, сильної. Було танки ці, то самоліти, то ці рами всякі, то кораблі. Кажуть, що є, то бачимо. А що ще буде, то будемо бачити. Але думаю, що буде все добре. Бо самі розумієш, ти хоч молодий, що після зла наступає добро, а після добра буває зло, бо так цей світ побудований.
Так що надіємося і чекаємо на ліпше. Як каже наш цей міністр оборони, довіряємо нашим Збройним силам і все буде добре. Ось, ми перейшли на партизанську боротьбу, мені дуже подобалося, дивився я по телебаченню, як один солдат випадково попався, вони залягли, батальйон русський, у траві, хоча воріс там під Донецьком. Та й думали, що їх ніхто не бачить, а тут наша була, теж батальйон стояв. Ну і він собі потихоньку, бачите, то з трави. Він тихонько сидить, знаєш. Той рашист устав та його помітив. Каже, у мене була граната, я прямо в нього. Та й взірвав там їх декілька, каже. А потім подзвонив начальнику батальйону, командиру, ти наступили. Підмога прийшла, та й розбили батальйон повністю. Молодець. Наші хлопці б'ють, то багато таких історій можна говорити. О, але з тим, що то, що ж трошки там, якась є заковерка, щось то є, то знає лише Верховний Головнокомандуючий, президент, тобто міністр оборони мені там, щось їм ще не складається. Ну я так відчуваю, так мені душа відчує, що скоро вони підуть у контрнаступ. Скоро. Ну і підуть у контрнаступ, так рахую, що москалям хана. У нас вже такої зброї сьогодні не поступило з Америки. 8 ракет. Танки дали найновіші, чекай хто-то. Британія нові танки дала. Ось, я один дурний сказав, що війна буде. Пару людям, а потім припинив це говорити, бо люди обіжаються. А що Путін не переможе, то це вже факт, вже ясно, що не переможе. Перевага на нашому боці. То, що він вже 4 місяці бере Луганськ та й Донецьк, 8 років воює, та й 6-го. Нічого немає справи. Не думаю я, щоб це так стало, але щоб він щось... Навіть не глянь сюди, бачиш, Львів бив, Франківськ бив, Чернівці одні не пострадали, Закарпаття теж бив, сюди на захід не дуже, в хаті він боїться бандеру. Та ж сюди це суне. Антикварат 16-17 століття виготовлені з нашої карпатської смереки. Їх виготовляли і на них гральки високі, готували до стелі, метр у плечах широкі, ходили у білих портках, тобто штанах, білих сорочках і підпередження з таким ременем, як у мене. Але це ми кажемо сьогодні ремень, а наші предки казали, що через. О, і в такій красані. Бачить, широкими крильцями і з одним червачком. Оці кольорові штучки називалися червачки. Отака справа. Це і кресання, а це і чільця гуцульські. А це такий дитячий сопілка ріжачок. Бачите, половина смирякової, половина обвита березовою корою. Ось такова. Такі інструменти є в нас на Прикарпатті, Верховинщина, Косівщина, називається дудка, що береться під паху і грає.